Шаную воїнів, біжу за героя України. В Івано-Франківську в 6 відбудеться благодійний забіг, мета якого – вшанувати пам'ять загиблих українських військових. Тогоріч до акції доєдналися понад 4,5 тисячі учасників із 27 громад Прикарпаття. Організатори кажуть, охочі взяти участь в заході 31 серпня мають зареєструватися онлайн. Пробіг супроводжуватиметься збором коштів на потреби захисників. І це не є просто таке звичайне слово пам'ять, а це є наш християнський обов'язок – творити цю пам'ять за кожним героєм, який віддав своє життя. Будьте свідомими, долучайтеся до цього заходу, долучайтеся до активних зборів, до перевірених зборів, підтримуйте, чим можете, підтримуйте родини, просто турботою. Нам потрібна просто турбота, розуміння, повага, співчуття словом.